Це випускний Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Серед офіцерів-випускників 23-річний Всеволод Ілик. Відзнаку йому вручає сам командувач сухопутних військ України Олександр Сирський. Кращі лейтенанти Роман Невірко, Дмитро Вінник, Всеволод Ілич, Анастасія Заводіцька. Після школи Всеволод вчився на програміста, але у 2014-му зрозумів, що його покликання – захищати батьківщину, і вступив до військового вишу. Після випуску з академії хлопець поїхав на Луганщину у складі 24-ї окремої механізованої бригади для участі ООС. Там і зустрів повномасштабне вторгнення. Десь в 5-й ранку 24-го числа, я тоді ще був командиром взводу, на мене вийшов командир роти і каже: «Повна бойова готовність». Ми вже, в принципі, очікували, ми розуміли, що щось таке буде. Вже у перші дні війни почалися важкі бої з рашистами. Вони суттєво відрізнялися від бойових дій, які були до цього часу. До 24-го числа у нас, конкретно в моєму підрозділі, не було ні одного пораненого. А от з 24-го числа вже почала працювати по нас авіація, почали працювати ті самі гради, урагани, смерші, великі калібри. Вже почалися серйозні стрілецькі бої, почалися наступи. У бригаді були поранені та загиблі. Всеволод вперше відчув цей біль, втрату близького друга та наставника. Найбільша моя така втрата – це був такий Руслан Бензяк. Він був в мене командиром відділення, сержант. Він прийшов до мене з морської піхоти. Я, так як молодий офіцер, ще не орієнтувався в плані війни, а він воював з 15-го року. І він дуже багато чого мене навчив. І Руслан забіг в окоп. Приход міни прямо в окоп біля нього, йому відірвало дві ноги. Його затягнули в підвал, і буквально через хвилин 10 він помер. Це був такий перший мій 200-й і перший якраз найважчий мій товариш. Упродовж місяця Всеволод із підрозділом боронили Попасну. Ворог жорстоко і планомірно артобстрілами рівняв місто із землею. Виснажені бійці жили в окопах, тижнями не спали, несли втрати, але трималися. Там бої йшли цілодобово практично. Якщо днем у нас були стрілецькі бої, то цілу ніч у нас працювала артилерія. І в основному робота була така, що день бій, ніч ми або десь відходимо трошки, або змінюємо позиції, переобладнуємося, знову окопуємося. Ми тоді практично не спали. Постійно сирі підвали, умови на той момент взагалі нормальних умов не було. Ні води, нічого. Зігрітися ми ніяк не могли, тому що вогонь не можна було розпалювати, бо противник виявить, де ми знаходимося. Всеволод знав, від того, як тримається він, залежить бойовий дух особового складу, а отже і їхнє життя. Як командир завжди мав бути, так сказати, на позитиві, завжди мав тримати себе в руках. Не можна було падати духом. Навіть в найважчі моменти треба було, навіть якщо було важко в душі, треба було з вигляду бути стриманим, зібраним, не панікувати. Бо якщо починає панікувати командир, то особовий склад він не буде воювати. Самому ж Всеволоду допомагали думки про батьків та кохану Мар'яну. Це моя сім'я і моя дівчина. Я знав, що я мушу до них повернутися. І вони якось були такою моєю опорою моральною. Такі важкі моменти, я просто думав про них і розумів, що я не можу ні загинути, ні зламатися. Із рідними офіцер спілкувався рідко. Боєць пригадує, як уперше за місяць зателефонував своїй коханні, а згодом – матері. Коли був самій Попасній, то протягом місяця зв'язку взагалі не було ніякого. І, пам'ятаю, телефонував їй тільки один раз. Ми знайшли якесь таке місце на 4-му поверсі будинку. І один раз я їй зателефонував, сказав, що живий, що все добре. І зателефонував тоді батькам. А так батьки взагалі навіть не знали, де я, що я. Мама сказала, що вона зараз свідомість втратить. Вона просто плакала і вона навіть не вірила, не могла повірити, що я на зв'язку, що я живий, що все добре. Всеволод був двічі поранений. Перший раз у стегно, другий – під час танкового обстрілу у руку. Я заскочив в окоп і відчув другий прихід вже ззаді себе. Мені тоді пробило спину, я впав і перше відчуття таке – немає руки. І в мене зразу така як внутрішня паніка починається, що немає руки. Якось я її нащупав, витягнув, побачив, що вона вся в крові, вся посічена. Я почав кричати, що я 300. Офіцер відверто зізнається, не так боявся поранення, як можливого полону. Задумувався.
Не хотів би в нього попадати, звичайно. Навіть думав той варіант, що завжди треба з собою гранату носити на всякий випадок. Але я не знаю, чи вистачило би духу себе взірвати. Війна у книжках і в реальності дуже відрізняються, говорить Всеволод. І не радить її романтизувати. Ну, взагалі, війна не виглядає так, як вона в тіктоках на відео. Бо, мені здається, в основному ці тіктоки знімаються десь на другій лінії, де більш тихо, спокійно. Чесно скажу, в мене на телефоні за 10 місяців війни дуже мало якихось відео, фотографій. На то якось не було часу, і навіть про то ніхто не думає напередові, коли в тебе йдуть бої. І війна трошки не така, як на відео. Там немає таких чистих військовослужбовців. Переважно все, всі в болоті, всі вимучені, всі такі небриті, змучені морально. Дивишся, очі в людей просто такі скляні. Всеволод зараз у тилу, але готовий повернутися на передову. Це моя робота. Я ж все-таки посвятив життя армії і військовій справі. Хтось мусить це робити. Вікторія Балицька, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».